традиційно наші вітання всім, хто новий цей день зустрічає разом із годинником на телеканалі Д1. Ми знову в ефірі. Це означає, що ми приготували для вас нову порцію певних цікавинок. Анжеліка Новицька. Та Павло Живєтів, як завжди, з вами у цій студії будемо обговорювати те, що на вустах, те, що нагальне, гостре, стосується кожного з нас. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про протидію проявам дискримінації. Законопроєкт внесли до Кабміну, там підіймають теми і дискримінацію за гендером, так, статтю, за віком, за національністю, за мовою. Дуже-дуже велике, таке широке, обширне питання. І саме його сьогодні дійсно ми з вами будемо обговорювати. І традиційно ми пропонуємо вам, звичайно, також долучатися до нашого обговорення і висловлювати свою особисту думку. Що ви думаєте із цього приводу? Є месенджери, є вайбер, є телеграми, є ватсапи. Будь ласка, пишіть, відписуйтесь нам. Нам цікава ваша думка, нам не байдуже, що ви думаєте. Ми обов'язково про це будемо говорити традиційно разом із вами. Так, ну, у нас з Павлом, мабуть, немає дискримінації ні за віком, ні за статтю. Так. І ми долучаємо і так запрошуємо дітей вести у нас прогноз погоди, проєкт «Під парасолькою». Діти на рівні з нами можуть стати сведучими. Тож пропоную подивитися, чого ж там діти підготували до вас і якої погоди нам очікувати. Саме сьогодні, так. Да. Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Ангеліна. Мені 11 років і я навчаюся у 5 класі. Я захоплююсь кондитерством, мрію стати дизайнером. А саме зараз я вам розповім про погоду в містах нашої області на 3 червня. Наші пращури помітили, якщо в цей день погода буде непогожою, то й осінь буде такою. А яка погода буде сьогодні, зараз вам і дізнаємось. Жовті води. Протягом усього дня у жовтих водах буде триматися хмарна погода. Температура повітря прогріється в день до плюс 16, а вночі буде до плюс 14 градусів тепла. Покров. Весь день у Покрові буде хмарним. Температура до плюс 16 в день та плюс 14 вночі. Новомосковськ. Протягом усього дня в Новомосковську буде хмарно. Повітря прогріється до плюс 15 градусів в день і до плюс 14 вночі. Нікополь. Хмарно. У Нікополі буде весь день. Температура в день до плюс 16 та плюс 15 вночі. Дніпро. У Дніпрі небо буде вкрите хмарами весь день. Температура в день підніметься до плюс 15, а вночі до плюс 13 градусів. На цьому це вся погода на 3 червня. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Хочеш спробувати себе в ролі ведучої? Переходь на наші сторінки в соцмережах або на сайт та залишай свою заявку. А з вами сьогодні була Ангеліна Лахридян. Сонячного вам настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте! Дякуємо Ангеліноці за такий прогноз погоди. І насправді, от бачите, хмари. А іноді з цих хмар буде зриватися дощ. І він буде несподіваним, але ми знаємо, що він точно, мабуть, все-таки з'явиться. Так само, як і вчора, і позавчора, і сьогоднішній день не буде виключенням. Нехай це нас з вами ні в якому разі не засмучує, тому що ви дивитеся зараз годинник, а годинник розказує вам просто силу селену цікавих подій, які можна побачити, почути в мережах. Так, і, власне, побачити та почути в мережах, ми вже, як завжди, і так переходимо до огляду телеграм-каналів. Підібрали якісь цікаві, курйозні новини для вас. І перше відео в нас напружене. Напружене, можна так навіть назватися. Напружене відео. Адже іноді от будь-якої секунди здається, що ось прямо зараз трапиться якась аварія, хтось з кимось зіткнеться. А ні. Тут, от знаєш, дуже вправно попрацювали
Ну, я не знаю, хто правильно розставляє всі акценти і моменти. Куди, хто, коли, як, в якій ситуації їде. І переходить дорогу. І переходить дорогу, і перебігає дорогу. Рай перфекціоніста, просто всі отак обережно друг друга об'їжджають. Ну так, пощастило, пощастило. Звичайно, що здається, що це відео постановочне, мабуть, не виключено, що так воно і є насправді, але якби в нашому навіть Дніпрі от саме таким чином відбувався переїзд перехрест, то ніяких пробок не було б ні в нас, ні там в столиці України, ніде. Якби всі красиво, обережно, чітко, обережно проїжджали повз один одного. Так, і що ж, до Кам'янського переходимо, так, перше відео поруч. Не зрозуміло, з якого міста було, а це Кам'янське, там гарно. Вау. Так, ДМК димить. А зате, от знаєш, пишуть, зате у місцевих є робота. Я пам'ятаю свій перший досвід, коли я приїхав до Кам'янського. Там є такий з'їзд класний, коли заїжджаєш от якусь промзону, я так наче розуміюся, і я отак їду до своєї точки, а зліва від мене величезний той завод. І він отак горить і димить. Ну, такий, пам'ятаєш, як в «Властелін колець» фільм, да? «Володар кілець», от там от щось Мордор такий страшний був. Я думаю, оце да, куди це я приїхав, оце класно. Я тепер розумію, чому саме говорять про те, що там екологія дуже страждає і що там величезна купа і диму. Але ще то ДМК вже не наповну давно працює. Ну, він не працює так потужно, як якихось там десятки років тому. Так, там, може, там щось одна піль залишилась. Полетіло зараз. От на цьому відео. Ну, буває таке, да? Добре. І до столиці. Столиця нас радує з вами сьогодні. Відео, в якому помітили літаючу тарілку на евакуаторі. То ми бачили вже, як автівка одна одну, так, евакуатор евакуює евакуатор, а тепер вже НЛО. Евакуатор евакуює евакуатор, який евакуює автомобіль. Там навіть отаке була штука. А тут літаюча тарілка на евакуаторі. Що вона могла порушити? Цікаво. Куди вона летіла і де взагалі прибульці ті, які порушили, можливо, правила паркування? Я зробила знижку на те, що то прибульці. Ну, звідкіля їм знати, вони там між галактиками літають, от звідкіля їм знати правила дорожнього руху у столиці? А я б навпаки їм дорожче виставив штраф, то, можливо, у них там багато якоїсь валюти або золота, або якогось іншого цінного металу для того, щоб вони заплатили за нормами якоїсь міжгалактичного монетизації. Але там, так, зрештою, пояснили так у соціальних мережах, що там жодних прибульців, літаючу тарілку привезли до музею авіації за допомогою евакуатора. Угу. Ну, ось така ситуація трапилася також і в Києві. А ми ще раз вам нагадуємо, що залюбки чекаємо від вас ось таких моментів, про які варто сказати, які варто показати нашим глядачам, для того, щоб ми дивувалися тому, що відбувається навколо нас. Адже іноді ми можемо це не побачити, не помітити з першого погляду, а хтось інший може це зафільмувати і сказати, а ось була насправді ще й така ситуація. Обов'язково знімайте, фотографуйте, надсилайте на наші Viber, Telegram і WhatsApp ваші світлини, ваші відео і пишіть, що там насправді відбулося в той чи інший момент, для того, щоб ми знали, про що саме можна говорити. Так, і від телеграм-каналів переходимо до огляду Фейсбуку, соцмереж, що ж там писали ви, чи що цікавого там побачили і поділилися з нами. Дорожній адвокат, перша новина в нас, звідкіля? Говорить нам, от саме дорожній адвокат, говорить нам про те, що без доказів порушення поліцейський не має права вимагати у водія документи. Це начебто висновок Верховного суду. Ми дивимося, що цей пост 2019 року, да, якщо, ну, це, я так розумію, що Нагадування, так? Всім нашим учасникам. Так, ти ж, я не знаю, зістикався ти з таким, але соцмережами часто викладають відео, так, де зупиняють.
і вимагають документи поліціянти, а люди їх фільмують. За що? Скажіть, будь ласка, за що ви мене зупинили? Бо я їхав собі спокійнесенько, нічого не порушував, а ви мене зупинили. Тож, ну, знайте свої права, що так робити не можна. Сама складова посту, да, який ми зараз вам показуємо і розказуємо, що поліцейським було зупинено автомобілі, підставою зупинки стало нібито порушення водієм правил дорожнього руху. Проте водій відмовився на вимогу поліцейського пред'явити документи через відсутність, на його думку, правопорушення. Ну, як наслідок, інспектор після цього виніс постанову за непред'явлення документів та наклав на водія штраф у розмірі 425 гривень. Проте Верховний суд рішенням у справі зробив висновок, що дії поліцейського та постанова про накладання штрафу 425 гривень за непред'явлення документів є незаконному. Він наголосив, Верховний суд мається на увазі, що оскільки поліцейським не задокументовано та не доведено належним чином і допустимими доказами факту порушення водієм правил дорожнього руху, то вимоги інспектора до водія про пред'явлення документів на право керування є неправомірними. Тож яка жага та воля у водія була до справедливості, що він вирішив піти до суду, так? Мені здається, да. Багато хто вирішив, ну, простіше заплатити просто той штраф у 425 гривень, але чоловік пішов до суду. Ну, от бачиш, людина захотіла, людина добилася все-таки якогось рішення на сам кінець. Далі, що ще пишуть у соціальних мережах? І знову новий інформація про те, що новий сквер знову занапастили. Після того, як в Дніпрі відкрили на Перемозі, да, оце суспільне пространство стало більш комфортним для людей і... Тут говорять про те, що от навіть фотографії можемо подивитися. Так, дерева зламані, бачимо. Описані лавки, бачимо. Так, поруч, недалеко від тебе. Це перша, перемога. Да? Все описано. Витоптані доріжки. Слухайте, ну я взагалі не розумію людей, які ходять по газонах. Це просто нонсенс якийсь. А по газонах не... Ну, там, де квіти ростуть? Ну, там, де, от, ти бачиш, тут висаджена красива травичка. Навіть от на цій фотографії є газон. А якщо вийти просто на пікнічок, посидіти гарно собі, ну, для цього є спеціально відведені місця, не в парку загального користування. Ну, але так от ми бачимо... Взагалі, це вже не перший сквер, так, який спіткає така біда, така зла доля. Бо і інклюзивний, ну, то парк, але зрештою його також зруйнували, його описали і зламали, ширилися соцмережами також фотографії. Ну, вандали, так? Вандали всюди. Вони всюди є, і що з ними робити, насправді, ніхто в певній ситуації не знає, як запобігти. Проти ночі, так, зазвичай, такі випадки трапляються. Ніхто це не робить посеред білого дня, коли багато там відпочиваючих, все спокійно. От вночі, мабуть, хтось там десь гуляє, можливо, зайвого хильнули і йдуть руйнувати те, що збудували. Бережіть, будь ласка, наше місто, будь-яке місто, місце, неважливо. З повагою ставтеся і не ламайте. Ще один постик, який хотіли вам показати, і якраз це стосується теми сьогоднішньої нашої програми, нашого годиннику про дискримінацію, да, про що почали говорити. Виявляється, ми навіть про це і не знали, виявляється, що в Японії існує що? Дискримінація за групою крові. От такої. Так, група крові для багатьох японців є одним з критеріїв вибору партнера для побачення, а для роботодавців може стати додатковим фактором для схвалення або відмови претендентові. Дуже цікаво. Як от на побачення ти одразу приходиш з аналізом, так? Я там маю другу якусь там, яка в нас є позитивна. Перша, друга, третя, четверта, да? Ну тут дивись, тут навіть вони і розписали про те, що перша... Тож яка в немилість потрапила? От давай, перша група крові, володарі першої групи крові є самовпевненими і рішучими. Саме це стверджують японці. Також вони стверджують, що володарі другої групи крові, вони надійні, але в той же час вони чомусь замкнуті у собі. Це теж для побачення актуально. Він замкнути у собі людина, твій партнер, але він надійний. Добро. Знаєш, як підбирають собі за знаками зодіака, там, чи буду я збігатися з овном чи раком, а тут за групою крові. Давай далі, дивись, третя. Розумні і чистолюбиві. У тебе яка, до речі? В мене третя позитивна. От ти розумна і чистолюбива. А четверта група крові, японці вважають, що люди з четвертою групою крові, вони врівноважені, раціональні і все.
От, слухай, ну, круто. Потрібно обирати. У мене четверта. Я, значить, врівноважений, раціональний. Ну, най буде так, насправді. Чи можна це вважати, насправді, дискримінацією? Ну, якщо... Ну, ти знаєш, тут така статистика, ну, вони не сказали нічого поганого, так, про кожну групу крові. Навпаки, якісь чесноти перерахували. Да, але якщо ти гарний фахівець, так, ти спеціаліст у своїй справі, і тобі кажуть, ні, пробачте, от ви дуже гарний працівник, але ми не можемо вас взяти, бо у вас там друга позитивна, ми вам відмовляємо. Ну, так, я вважаю, що це дискримінація, зрештою. Ну, побачення, ну, таке, завжди можна знайти причини, так, відмовити і багато інших. Так, коротенько пробігли з вами по соціальних мережах, а зараз ми рухаємося далі і продовжуємо, да? Так, ми маємо сюжет, на тему ми заговорили про дискримінацію, обговорення, так, у нас законопроєкту, який внесли до Кабміну, там у пунктах, на щастя, немає, чи, на жаль, я не знаю, ну, не врахували дискримінацію за групою крові, але що врахували? От ми маємо сюжет на цю тему, журналісти підготували, тож давайте подивимось разом, що таке дискримінація та, зрештою, за що будуть карати. Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроєкт про покарання за різні види дискримінації. У законопроєкті дається визначення нетерпимості. Це відкрите, упереджене, негативне ставлення стосовно категорії осіб, відмінних за такими ознаками, як раса, колір шкіри, політичні, релігійні та інші переконання, статева приналежність, вік, інвалідність, етнічне та соціальне походження, громадянство, сімейний і майновий стан, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, місце проживання, мова або іншими ознаками. У документі говориться про покарання за учинення правопорушення з мотивів нетерпимості. За такі випадки пропонується карати штрафами або навіть тюремними строками до 8 років. Варто зауважити, що це лише законопроєкт. Аби він став законом, його має прийняти Верховна Рада і підписати президент України. Да, от такі от речі пропонуються на розгляд у Верховній Раді і планується, що це стане ще й законом. Ну, давайте з цього приводу поспілкуємося із людиною, яка орієнтується в цьому трохи більше і обширніше. Це Світлана Бразалук, це член Дніпропетровської правозахисної групи. Вітання, пані Світлана. Вітаємося. Доброго дня. Ви ознайомилися з цим законопроєктом? Так, звичайно, знайомимося в поточному режимі. У нас кілька законопроєктів останнім часом вноситься щодо дискримінації, в тому числі і щодо дискримінації в рекламі. Ну і з цим законопроєктом також знайомилися. Ваша оцінка цієї ініціативи? Це добре, погано? Що це? Який має висновок потім? На мою думку, коли мова йде про боротьбу за все хороше і проти всього поганого, це в будь-якому випадку непогано. Але, можливо, це трохи не на часі, тому що деякі питання, коли вони вносяться як законопроекти, приймаються як закони, а потім у нас немає механізму їх виконання, то воно потім в такому мертвонародженому стані і залишається дуже часто. Скажіть, будь ласка, от дійсно, якщо людина вважає, що вона стикається з дискримінацією, куди людині можна звернутися, куди жалітися і... Які, можливо, і ще там повторимо, якісь основні ці моменти саме з дискримінації можуть впливати на нас? Питання в тому, що сама по собі дискримінація, окремо від інших прав, вона не існує. Тобто існує дискримінація, пов'язана з чимось конкретно. Тобто я вважаю, що стосовно мене проявлена дискримінація, тому що там, наприклад, мені суд не виніс ухвалу про домашній цілодобовий арешт чи про домашній арешт, а помістив мене до СІЗО через те, що я не маю постійного місця прописки, скажімо так, ну, в певному регіоні чи в певній країні. Тобто можна говорити начебто про дискримінацію, а з іншого боку, і ну, це вже право суду вирішувати це питання. Можна говорити про дискримінацію, коли, наприклад, чоловік з дитиною не може перебувати в лікарському закладі, тобто в лікарні. Не передбачені взагалі палати для чоловіків. Ну, немає такого. Тобто, якщо маленька дитина, і вона має перебувати в лікарні з кимось із батьків, у нас вони найчастіше перебувають з матерями. Так.
коли матір з якихось підстав не може цього зробити, або її взагалі не існує, ну, бувають і такі випадки, то чоловік, опинившися в лікарні, йому просто немає місця. Тобто, начебто дискримінація, а начебто і не спеціально. Таке двояке, да? Так. Тому я ж кажу про те, що дискримінація сама по собі, вона не існує. І якщо я вважаю, що до мене проявлена дискримінація через те, що до мене якось не так поставились, не прийняли мене на роботу, тому що я жінка, я маю звертатися, відповідно, там, до органів поліції, до комісії з нагляду за правами трудящихся, скажімо так, тому що... Ну, вони мають відреагувати якимось чином на це, якщо я так вважаю. Але ж не завжди приймають там на роботу вантажником жінкою, я піду і буду сваритися, що це дискримінація. У нас законом, ну, що стосується окремо дискримінації, то закон про засади протидії та запобіганню дискримінації у нас ще в 2012 році прийнято було. Тобто це не нова норма, це не щось... таке, що виходить за межі сьогодення. Тобто з 12-го року, вже майже 10 років, вибачте, це питання, воно на щастя, воно є. І там вже чітко прописано, що є такі норми, які не можна вважати дискримінацією. Скажімо, той же декретна відпустка у жінки. Та ж відпустка по пологам. Тобто, ну, чоловік не може нею скористатися просто тому, що він... фізично не призначений для того, щоб народжувати, і тому він не може скористатися цією відпусткою. Але всі інші, навіть той же декрет, тобто вже по догляду за дитиною чоловік у нас може піти. І якщо чоловік вирішив для себе це питання, то він може перебувати в декреті з дитиною. Це у нас давно вже практикується і не є чимось... Тобто раніше, коли, наприклад, не було ось таких варіантів, що чоловік може піти в декрет, йому не давали декретну відпустку, то можна було вважати це якоюсь мірою дискримінацію саме для чоловіка, правильно? Або жінку не беруть на роботу, тому що вона фізіологічно пристосована для того, щоб народжувати. І, ну, ти народиш через місяць чи там, через рік. Ой, ні, тоді ми тебе не будемо. Ми не будемо брати на цю роботу. Так, так. Це дискримінація в певному сенсі. Ну, а у вашій практиці, можливо, ви зістикалися, зверталися, так? Зверталися, я відразу привела той приклад, що коли суд не надає запобіжний захід у вигляді домашнього арешту через те, що у людини немає місця реєстрації на території України. Ага, тобто це ваш особистий, так? Ну, це в моїй роботі, так, мені такі варіанти траплялися. Але, знов-таки, довести, що це була саме дискримінація, це досить складно. І я ж кажу, не буває такого, що дискримінація сама по собі. Дискримінація має бути вона у зв'язці з якимось правом, з порушеним правом. Тобто право на роботу, право на... Щось не дозволили, так, щось не дозволили. Через те, так. Що там ви так. Маєте якісь так. Інші... Так. Тобто ага. Я не можу прийти і сказати, стосовно мене дискримінація, а в чому саме? Що сталося? І тоді має бути якась причина і наслідки якісь. Так. Тобто ми стикаємося з тим, що в правовому полі це досить складно довести, так? Сам так, факт дискримінації. Так, так. Ну, це має, от, там, знаєте, от зараз дуже популярно, всі ж там фільмують якісь моменти спілкування, да, там, з тим же роботодавцем, так. Що да, там сховали телефон десь і записують. Ну, наприклад, як варіант, ми всі це можемо робити, да? Коли її прямо, от якщо людині прямо говорять, ти там жінка, бо в тебе не той колір шкіри, ми тебе не будемо брати це на роботу. Це складно довести. Отут без так, питань це так, все працює. Так, да? А от так, дійсно, якщо немає конкретно підтверджувального так, такого факту. Так. Тут якщо же... в голос це не сказали, то й підтвердити це дуже важко. Якщо тобі не сказати, що ми тебе не візьмемо на роботу, тому що ти жінка, то це майже нереально підтвердити вже в подальшому. От ми кажемо, так, там, не беруть жінку, наприклад, чи чоловіка. Або чоловіка не пускають декрет. Так, от я ж одразу про це сказала. Чи є, можливо, якась статистика, чи от ви знаєте, чоловіки чи жінки частіше підтрапляють під дискримінацію? Це абсолютно суб'єктивна думка кожного. Чоловіки, можливо, вважають, що їх більше дискримінують, жінки, може, вважають, що їх більше дискримінують. Особливо щодо себе, я з дискримінацією не зіштовхувалася. Я не можу сказати, що десь хтось проявив упередженість відповідно до того, що я жіночої статі. Ну, не було такого. Ну, от зараз, до речі, дуже популярним є, мабуть, один із найбільш таких відомих по всьому світові вид дискримінації – це по колірній ознаці, да? Раса, національна приналежність і так далі. От що стосовно Росії, ми буквально вчора, да, здається, з тобою говорили про те, що... коронавірус. Да, через коронавірус там китайців шпиняли у Сполучених Штатах Америки, не дозволяли там, наприклад, дітям в школі спілкуватися з китайськими дітьми, тому що начебто вони там є розносчиками коронавірусу. Ну, це теж
фактично дискримінація по расі? Так, да? Фактично дискримінація, але знов таки, це має бути у зв'язці з якимось правом. І якщо ми там кажемо про те, що там давайте бити там, не знаю, когось, називаючи расу чи колір шкіри, шкіри, да, наприклад, хлопців. Так, чи національність, то це вже заклики до жорстокості до певної, і це вже кримінальна стаття. Тобто воно буде каратися, і там як обтяжуюча обставина саме на ґрунті національної нетерпимості. Нетерпимості. Так. А що стосовно Дніпра? У нас багато національних місто, тут багато конфесій, багато людей з іншими національностями, з інших національностей, з іншими кольором шкіри, наприклад. Як в Дніпрі ось ситуація? Знаєте, досить великий у мене стаж роботи в цьому напрямку, але от щоб зверталися конкретно з дискримінацією за кольором шкіри, за національністю, теж такого я не зустрічала. Ні. Ну, терпимий, у нас так, досить терпиме регіон. Місто, да. Я можу сказати, що місто досить терпиме, і таких питань, як ну, давайте когось поб'ємо через колір шкіри або національність, ну, не виникало. Не виникало. Але ну, от ми підіймаємо так питання там і про євроінтеграцію. Дискримінація, можливо, десь у світі, світова практика, європейська, американська, там більш жорсткіше за це карають, можливо, ви знаєте. Можливо, карають, тому що є механізм. Я ж про це від самого початку сказала, що це те, що приймають закони, це добре, дуже добре. Да, так, є, це непогано. Вони ж ну, нічого поганого не передбачають взагалі-то. Але відсутній механізм на сьогодні. У нас дуже багато дуже хороших законів, які просто не працюють. І вони не працюють, тому що їх прийняли раніше, ніж запровадили якийсь механізм реагування відповідно до цих законів. І ну от є закон про протидію дискримінації. От не можна дискримінувати. А що буде тому, хто дискримінує? Ідея хороша, так. Да? А як її втілити? Так. Ну, так я так розумію, що це ж повинні вносити зміни там і в кримінальний кодекс. Оце вже питання наразі про внесення змін до всіх кодексів, адміністративного, кримінального, цивільного в тому числі. Тобто, якщо ми вважаємо, що нас от не прийняли на роботу через там ознаки статі чи через ознаки там національної приналежності, то ми маємо тоді йти до суду і в цивільному порядку доводити те, що до нас застосовували дискримінацію, через це ми саме нас не прийняти на роботу, і стягувати моральну шкоду. Моральна шкода – це питання цивільного права. Тобто, і так, дійсно, ну, моральна шкода, вона передбачена і на сьогодні, тобто, і дискримінація, протидія дискримінації, закон існує, і це пряма норма конституційна, тобто, те, що заборонено у нас дискримінацію по ознакам статі, релігії, національності, ну, буквально всього, у нас все прописано в конституції, тобто, це пряма норма, і будь-яке порушення цієї норми, воно само по собі вже є порушенням. Конституція, як ми знаємо, взагалі вже набагато давніше із закону 12-го року і набагато давніше сьогоднішніх цих законів, які тобто ще просто... на так, самому... і ця норма вона була від самого початку прописана, що дискримінація заборонена, тому що Україною ратифіковані міжнародні угоди з цього приводу. І єдина проблема це те, що у нас відсутній механізм. Тобто, як такого механізму немає, і люди дуже рідко звертаються. Ну, якщо відступити навіть від цієї проблематики, от у нас останнім часом є така проблематика, обговорюється часто як сімейне насилля. Тобто, це ж теж до недавнього часу взагалі не вважалося сімейним насиллям, це не вважалося проблемою взагалі. Тобто, ну, по чоловік з дружиною там посварилися, хтось когось якимось нехорошим словом облаяв. Та хто б раніше приїхав протокол з цього приводу складати? А сьогодні складають? Це знову наша вчорашня тема, да? Теж а сьогодні придумати. Складають? Да. І так ми до цього прийдемо потихеньку. Так, ми вам вдячні за те, що роз'яснили нам ось ці нюанси і моменти. Ми тепер, друзі, розуміємо, що те, що приймається, те, що пропонується на розгляд у першому, другому читанні на підпис президенту в Верховній Раді, окей. Але насамперед треба розуміти механізми втілення, як потім працювати з тими чи іншими нормами. І... Ну, це вже, мабуть, мають так, наші можновладці, це доопрацьовувати, вносити зміни, щоб налагодити цей процес. А ми все думаємо, чому так довго все відбувається, чому так довго приймаються закони і так далі, тому що нюансів просто безліч. Світлана Бразалук сьогодні була нашою гостею, член Дніпропетровської правозахисної групи, саме з нею ми говорили про цей закон, про закон про дискримінацію і про те, яким чином це має працювати і що зробити для того, щоб дійсно довести якісь моменти, з якими ви стикаєтеся в тій чи іншій ситуації. Дякуємо вам дуже за розмову. Дякуємо.
Друзі, насправді тут можна, ну, сказати і підбити такий собі невеличкий підсумок. Дійсно, що всі люди народжуються вільними, всі люди народжуються гідними своїх правах. І не може бути ніяких привілей чи обмежень за будь-якими знаками. Бачите, тут ми з Анжелікою сидимо нормально в кадрі, в ефірі працюємо, поважаємо один одного. Тут без варіантів абсолютно. І сьогодні вкрай необхідно формувати ось в суспільстві такі норми і розуміння рівності, як загальнонаціональну таку цінності та усвідомлення ролі кожного у цьому процесі. Так? Так, от, ну, на цю тему ми ще й маємо інфографіку. Так, трошки роз'яснили про права та гідності. Тож давайте подивимось разом. За офіційними даними міської ради, у Дніпрі мешкає 1 мільйон людей. Найбільше серед них – українців. Вони складають 80% від усієї чисельності. Усі інші відносяться до національних меншин. Серед них найчисельнішими є росіяни, білоруси, євреї, вірмени, азербайджани, молдавани. Загалом у Дніпрі проживають представники 97 національностей. У Дніпрі також діє більше 20 національно-культурних громад, які репрезентують собою 14 етнічних груп населення міста, а також 5 центрів культур національних меншин. І знову ж таки, бачите, те, про що ми говорили, що Дніпро достатньо багатонаціональне місто, і, як ми бачимо, дуже приємним є той факт, що спокійно у нас сприймаються абсолютно різні люди, абсолютно різних національностей, які приїжджають і на навчання, і так далі, і дуже довго перебувають у Дніпрі. І це насправді є гордістю для Дніпра. Сподіваємося, що так буде і надалі, і дійсно сподіваємося, що не те, що ми просто не знаємо про якісь певні факти, а те, що їх насправді не відбувається в нашому місті. Ну, ти ж бачиш, ми багато уваги приділяємо, мабуть, національності, так, расовій приналежності, але, ну, тут розширюється питання, так, нетерпимості, вона може стосуватися і за віком, тобто люди похилого віку або діти, за статтю, розширюють цей список. До речі, ще у цей законопроєкт, Світлана так трошки повз сказала, що там нетерпимість чи дискримінація в рекламі, власне. Ну, а це вже здебільшого стосується жінок. Там про використання жіночого тіла у рекламах, так і що. Ну, але ми часто з цим зістикаємось. Я інколи потрапляю на рекламу на телебаченні, дійсно бачу, що жінок досі в нас зображують у рекламах, як домогосподарок, чи одягають на них там обтислий такий сексуальний одяг. Ну, це таке, що вже теж можна вважати якусь міру дискримінацію і притисненням там прав та свобод. Ну, вважається, що так. Взагалі, це вже така європейська практика, підіймають, ну, здебільшого, так, і феміністки про це говорять, що не потрібно так зображувати жінок, що жінка – це просто якийсь гарний додаток. Тобто, фактично, можна, в принципі, теоретично, от коли жінка, домогосподиня, реклами якихось макаронних виробів, вона готує щось смачненьке, то тут можна, теоретично, можна туди поставити і хлопця. До речі, хлопців теж, я бачив іноді, що от, хлопці теж там щось готують, да, от про це, ну… Ну, цікаво, цікаво. До речі, ось стосовно покарань, да, за ось такі дії, за розпалювання, ворожнечі, нетерпимість, да, ну, про це, що ти говорила. Ну, це, власне, так, якщо законопроєкт, так, цей підтримує, да, то, правильно, ти, Світлана, сказала, що зміни мають ще торкнутися і кримінального кодексу, адміністративного, і так, там і мають і штрафувати, і навіть обмеження волі, таке ж передбачають. До речі, я так розумію, що дуже важливо, ось глянь, дискримінація за мовною ознакою, і це є зараз якимось ти знаєш, от, фактом. Так, за мовною, це от внесли також у цей законопроєкт, але в нас же є окремий закон про мову. У нас є мовний омбудсмен, і вже підіймаються питання за мову. Чому цей пункт також внесли у дискримінацію, я не знаю. Бо ми вже маємо працюючий окремий закон. І в нас вносяться зміни так, що там
мають обслуговувати у закладах, там так у магазинах харчування, так, мають державною мовою обслуговувати. Ну, а я так розумію, що тут просто більше торкаються саме якихось утисків. Дивіться, з одного боку можна очікувати, так, звичайно, заяв про утиски російськомовних в Україні, якщо хтось звернеться до омбудсмена щодо додержання свого права на використання української у публічній сфері. Ну, а не виключена діаметрально протилежна ситуація. Так, от ти розумієш, що трошки ми ж кажемо про недолугість. Тобто приймають якісь законопроекти, чи так пробують їх вести та прийняти. А зрештою ми маємо таку ситуацію, що, наприклад, я можу так поскаржитись, що там мої права утискають, мене не хочуть обслуговувати українською. Але потім може прийти людина і сказати, а ви знаєте, а мене не захотіли обслуговувати російською. Хоча так, теж, в принципі, на прохання, да, там є ще ці нюанси, що от на прохання. Вони можуть, але ми маємо закон, так, що в нас є єдина державна функціонуюча мова – українська. Тож вони якось взаємовиключаються. Один одного. Ну, от саме таким чином все це насправді і працює. Ну, от так, ти трошки, до речі, про покарання. От, передбачають кримінальну відповідальність, якщо мають внести зміни, так, до кримінального кодексу. І кримінальна відповідальність за публічні заклики до насильства на ґрунті нетерпимості, розпалювання ворожнечі та ненависті на ґрунті нетерпимості також. Так, і покарання, якщо ти просто фізособа, то там від 200 до 500, так, мінімумів. Ну, 500 мінімумів за кримінальну відповідальність – це, здається, щось більше 500 тисяч гривень. Тобто така суттєва. Або обмеження волі до 5 років. Угу. Так, а якщо ти вже держслужбовець чи просто так якась посадова особа, то там вже від 500 до 1000 мінімумів, чи позбавлення волі від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади. Угу. Ну, так, знаєш, тут пишуть, що можливо, ну, штраф, ну, простіше, так, заплатити той штраф, аби не сидіти у в'язниці. Ну, ще пишуть, до речі, що це нововведення може торкнутися не стільки політиків, які не соромляться у висловах, да, ми це неодноразово бачили під час телеефірів, як, ну, простих смертних, це там телеведучі, тубблогери, громадські активісти, тому що їм під час критики влади, це коментарі, да, чи окремих діячів, чи окремих кейсів, як то розповідаючи про людей, що ображають Україну на відео, потім вибачаються, доведеться дуже уважно добирати слова, дуже обережно писати плакати, які використовуються там під час акцій протесту. Ну, штраф не таке вже серйозне покарання, да, як судимість і кримінальна стаття. Так, але от якщо, наприклад, ти правильно сказав, що це вже якась група, так, це в телеефірі або під час акції протесту, то це вже буде як злочин, вчинений групою осіб, і він вже карається від 5 до 8 років позбавлення волі. Треба розбиратися в цьому ділі ще більше, особливо тоді, коли, якщо буде прийнято, тоді треба дослідити більш детально. Да? І дійсно ця ситуація, коли різні закони і правила перемежовуються один з одним, і ти можеш фактично грати ось цими речами в одну і в іншу сторону. Ну, тож будемо сподіватися, що політики, так, там, в Верховній Раді зможуть до ладу привести ці всі закони, які вони приймають, чи які вже прийняті, так, що вони вже були зібрані і працювали. Зрештою, щоб вони працювали злагоджено і, ну, якщо потрібно, то так, люди, де вчинили злочин, то вони несли за це покарання. За це відповідальність і покарання. Ну, на цьому тему цю поки що ми закриємо. Я так думаю, підозрюю, що ми до неї ще обов'язково повернемося, тому що традиційно говорити ось стосовно цих питань можна багато і дуже змістовно. Ну, тому мають ще прийняти закон, так? Так. Ми повернемося обов'язково, коли вже воно буде прийнято, а поки що, ну, сподіваємось, зрештою, президент підпише. Ну, будемо розбиратися, як то кажуть. Ну, що ж, ми повертаємось і традиційно будемо оглядати новини на сайтах. Що ж там трапилось такого в Україні
цікавого чи не цікавого, важливого. Важливо. У червні на українців чекають два додаткових вихідних дні. Нам дуже приємно це констатувати. Коли будемо відпочивати? Для працівників із п'ятиденним робочим тижнем в Україні буде 20 робочих днів і 10 вихідних. Українців чекають два періоди довгих вихідних, а саме це буде у період з 19 по 21 червня і з 26 по 28 червня. 28 у нас День Конституції, ми пам'ятаємо, тому ми відпочиваємо саме цього дня. І 20 червня Тріця, це у нас неділя, і тому переноситься вихідний на 21. Тріця ж традиційно завжди так переноситься. Так. Ну, будемо відпочивати більше, аби тільки погода нарешті нас порадувала своїм літнім сонячним теплом, і можна було десь повноцінно відпочити, а не тільки вдома сидіти, там, виглядати у віконце. Ой, не знаю, Анжеліка, що я тобі можу сказати з цього приводу. Давайте далі, ще про що пишуть. Верховна Рада заборонила пластикові пакети. Зрештою, вже не один рік про це йшла мова, щось вони там все не могли заборонити, але зрештою сказали, все, кульки, пакети, до побачення. Ну так, а тепер бачиш, тепер просто роблять пакети із швидко розкладають чогось матеріалу, який, ну, начебто, що... це пакет, але написано, що це еко-пакет. І що він там, так, з кукурудзи, що, там, да, чи що з він, чогось. Ну, але ми робили, екоактивісти неодноразово якісь там збирали, так, дослідження, викладали, що, ну, вони також забруднюють навколишнє середовище. Тобто вони так, вони швидко розкладаються, вони там десятиріччями не плавають десь у наших світових океанах, але щось при розкладанні швидкому вони виділяють і забруднюють ґрунт, воду. Тож, ну, таке складне питання. Мабуть, варто вже давно всім переходити на торбинки або намагатися. Ти, до речі, часто купуєш пакети? Да. В тебе є пакет з пакетами, знаєш, той, да, традиційний. Чесно, в мене є пакет, ну, я з пакетами. Зізнаюсь, у нас вдома є шухляда, забита пакетами, і в цих пакетах ще й пакети. Ну, бачиш, а скоро нам доведеться трошки по-іншому ставитися до навколишнього середовища. За ось цей законопроект парламент проголосував майже конституційною більшістю голосів, 297 за. Під обмеження потрапили тонкі, надтонкі та оксорозкладні пластикові пакети. Тонкі пакети, за законом, це ті, що мають товщину до 50 мікрометрів. Розповсюджувати їх, до речі, не можна буде в закладах роздрібної торгівлі, так як ми з вами звикли, громадського харчування та надання послуг. Причому і платно, і абсолютно безоплатно. Ну, я так розумію, що трошки ж є час, так? Верховна Рада підтримала цей закон, його ще має підписати президент, і тоді воно все вступить в силу. Ну, побачимо, так, мабуть, підемо у магазини, заклади та, зрештою, зробимо висновки, чи якось слідкують за ним, чи дотримуються цих законів, і як це будуть регулювати. Ну, от пам'ятаєш, як раніше було ця пакет сіточка, отак носили. Так, до речі, стирчали пляшки отак в різні боки. Декілька років тому вони стали дуже популярні, їх різні магазини, там інтернет, якісь шоуруми, вони їх почали продавати. Так, ну, за такі, до речі, ну, як мені здається, ну, не дешево. Це просто сіточка, може... Але вона ж багаторазового використання. Так, ти можеш її носити не один рік із собою, поки вона не розірветься і або її щось не прорве. Ну, от, я ж повторюсь, мене зрештою цікавить, як це будуть регулювати і як це будуть карати чи не карати, слідкувати, чи дотримуються люди і підприємці цих законів. Так, проєкт реформи СБУ. Знову проєкти, які очікують нас, да? Які новинки і цікавинки для нас з вами працюють, готують. Ти бачиш, законотворчість нашу, там щось вигадують новинки. Так, без слідства та ізоляторів. Що змінили і що залишили у проєкті реформи? Що ж там пишуть? Ізоляторам ні. Одним із головних приводів для критики проєкту так, це критика, стривай, да? Нам же ж треба основні тези зараз пробігтися. Протягом найближчого тижня буде розглянути оновлений законопроєкт. Голосування за нього може стати однією з ключових історій успіху реформ, проведених чинною владою. Або ж навпаки, історію невдачі. Тут двояко знову оцінюють ці ініціативи. Зважаючи на кількість та рівень сигналів про важливість цієї реформи, говорять, що варіант ухвалення цього закону, він є дуже і дуже високим. Так, задоволеними, звичайно, що залишаться не всі. Ну, це традиційно у нас так буває, так?
Що маємо на даний момент? Так, там яких змін, так, це, власне... Не буде, от, не буде просто ізоляторів тимчасового тримання, це найперше, да? Куди будуть тоді так відправляти людей, яких судом так направили до СІЗО? Угу. Ну, добре. Велика стаття, дуже-дуже багато чого пишуть. Зайдіть в інтернет-ресурси і теж перегляньте, да, ось про те, що реформа СБУ велике без розлоги питання, та ізоляторів. Так? Так. Потрібен час розібратися, тож пропоную переходити до наступної новини. У нас, зрештою, ми з тобою вже казали, так, про Всесвітню організацію охорони здоров'я, і вони визначились, як маркуватимуть штами COVID-19. Просто за літерами. Готуємося до того, що скоро прозабуде COVID-19, ABC і так далі. З 1 червня, тобто з позавчора, Грузія відкрила сухопутні кордони для мандрівників. Це є теж приємною новиною для тих, хто хотів подорожувати. Всі, хто прибуває до країни, повинні мати обов'язково на руках негативний результат ПЛР-тесту, зроблений упродовж останніх 72 годин до того часу, як ви приїхали до Грузії. Це стосується і тих, хто, звичайно, що прилітає на літаку, і тих, хто переходить сухопутний кордон. Маски повсюди, як у відкритих, так і закритих завжди, просторах. Так, залишаються ці правила. Ну що ж, Грузія чекає на нас і не була, до речі, ніколи, але то є мрія. Ну дивися, вона от з 21 березня 2020 року була закрита, і нарешті все, ну тепер маєш можливість. Ну, але ж туди взагалі так не літали туристи? Ну, я так розумію, що здебільшого так, що вони дуже серйозно поставилися до карантинних норм та обмежень. Угу. Ну що ж, від всеукраїнських та міжкордонних, міжнародних новин переходимо до огляду новин на сайті D1. Що ж там цікавого трапилось у регіоні та у Дніпрі. Що безпосередньо буде стосуватися і Дніпра, зокрема, також, і про що пише сайт телеканалу D1. Штраф за плагіат. Так, у Верховній Раді планують штрафувати студентів, які замовляють, так собі, реферати курсові десь у... Слухай, студентів, а можна владців, які захищають дисертації? Ні? Це цікаво, їх ну, можливо, це і надихнуло, ти розумієш? Цей випадок і надихнув. А, їх надихнув випадок сможновладців, вони вирішили наказати студентів, почати з них експериментувати. Ну, можливо, в цьому є якийсь сенс, я не знаю. Отже, так, не можна у сторонніх так, якихось людей замовляти собі реферати, курсові, дипломи будуть... До речі, законом, ти розумієш, вони ввели штрафи, але вони не роз'яснили, як саме як вони планують так перевіряти, хто це буде. Це будуть викладачі сидіти, все там перевіряти, десь у Гуглі шукати. Ну це ж, ти розумієш, який титанічний просто труд буде. Ну, це великий час займатиме, і це, мені здається, нереально. Ну, це так все достаменно перевірити. І штрафи, до речі, ми теж маємо озвучити. Від 850 до 5100 гривень – це вперше. Якщо студент попадеться з цією проблемою протягом року ще раз, то штраф виросте від 8,5 до 17 тисяч гривень. Ну, якщо, ну, тут вже його потрібно просто звільняти з університету, мабуть. Студента? Ну, за те, що десь там замовив сторонніх? Ну, ну, не знаю, не знаю. Ну, і штрафи такі непомірні, будь там, ну, стипендія, ну, не окупиться взагалі. Тобто не вистачить нам стипендії, вам стипендії. Ну, так це, по-перше, ще треба заплатити за сам матеріал, який тобі, да? А потім ще й штраф. А потім ще й штраф, це невигідно. Пишіть самі, оце реально невигідно. Ну, але це ж і без законів, ти розумієш? Потрібно знати, що пишіть самі, шукайте. Ну, такий, так от, ну, подивимось, ще не прийнятий цей закон, це тільки плани. Тож подивимось, чи підтримують його депутати, чи ні. Кривий Ріг доганяє Дніпро. 72-метровий флагшток планують встановити у Кривому Розі. Ми на вже це... казали так про це, але ж нарешті вони проєкт. Так, є ось кошторисом, так, як він виглядатиме. 10 мільйонів гривень він обійдеться Кривому Рогу. Ну, до речі, я намагалась згадати, скільки нам коштував наш флагшток, який був найбільший. Ну, там він у реконструкції був разом зі сквером. Це зона, яка поруч, і це все обійшлось у 20 мільйонів гривень тоді бюджету.
Кривий Ріг трошки дешевше. Хоча абсолютно однакові, як ми бачимо, ну хоча б флагшток точно такий самий, як у нас. Чому, якщо робити, не зробити його, наприклад, вище? Чи можливо не можна робити вищий флагшток, ніж в обласному центрі? Ну так, я такого правила не знала. Може, це негласне якесь. Ну я не знаю теж. Ну тут всього-навсього там площа із ділянки. Із поваги, то, так дивись, просто. Да, там 0,3 гектари, тому може і сума не така велика, тому що територія, яку треба оздобити, вона не є великою. Джентльменські угоди, назвемо їх так, не можна переплюнути Дніпро. Ну, будуть однакові, порадіємо за Кривий Ріг, бо ну, виглядає дуже гарно. Мені подобається прогулюватись повз цього флагштоку. Дивиться да. Так, це велично. Велично і ну, помпезно, коли ти говориш, що там один із найбільших да, прапорів так. І найбільше стела у Дніпрі, то хто не місцевий, вони такі... О, молодці, молодці, круто. Так, це ми анонс зробили вам по новинах, які можна почитати на сайті телеканалу D1. Там ще, звичайно, що багато інших є моментів, на які ви можете звернути увагу, які ви можете почитати та переглянути і проголосувати за учасників шоу D1 Voice «Найкращий голос Дніпра». Також, до речі, там можна. Зверніть на це увагу. А окрім цього, ще і інформація від наших журналістів, да? Журналістів телеканалу вже, так, не сайту. Також готують для вас завжди найсвіжіші, найактуальніші новини, шукають, збирають та потім транслюють вам у випусках новин о 13, 15, 17 та 19 годині. А зараз ми можемо передивитись, які вже новини виходили, так, можливо, ви щось пропустили, тож дайджест новин на телеканалі D1. Конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля уклало контракт на пускові послуги з нідерландською компанією щодо запуску українського супутника «Січ-2-1». Наземний сегмент космічного апарату створюється разом з Національним центром управління та випробувань космічних засобів. Космічний апарат планується запустити у грудні нинішнього року. Поліція Дніпропетровщини розпочала операцію «МАК» з метою виявлення і знищення нелегальних посівів конопель та маку, а також перекриття каналів надходження наркотиків до нашого регіону. За вирощування конопель та маку може загрожувати позбавлення волі терміном до 7 років. Операція «МАК» триватиме до вересня. Служба безпеки України викрила одного з керівників Дніпровської митниці на отриманні хабарів під час розмитнення авто. За гроші він гарантував не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення авто та мінімізувати платежі до державного бюджету. Затримали правопорушника під час отримання чергового хабара. Поласувати морозивом і тим самим допомогти дитині, яка стала жертвою домашнього насилля або не може самотужки впоратися із особливостями підліткового періоду. До Міжнародного дня захисту дітей активісти запустили флешмоб під назвою «Добре морозиво». Мета – зібрати кошти на підтримку національної гарячої лінії для дітей та молоді. Із 1 червня Україна поновила залізничне сполучення з Австрією та Угорщиною. Перший рейс був із Києва до Відня через Будапешт. Надалі потяг курсуватиме щоденно за своїм графіком. Для в'їзду до Австрії потрібно мати негативний результат тесту на коронавірус або паспорт вакцинації. Після прибуття потрібно зробити контрольний тест, а звільнення від самоізоляції дозволяється не раніше 5-го дня. В'їзд до Угорщини для громадян України можливий тільки після отримання дозволу угорської поліції. Всі українці обов'язково відбувають 10-денний карантин. Із 1 травня цього року від ізоляції звільняються українці, які мають паспорт вакцинації і посвідку на проживання в Угорщині. Повертаємося до нашої студії. Радо повідомляємо знову і знову вам, що телеканал D1 зараз обзавівся великою кількістю дуже цікавих та потужних проєктів, які ми намагаємося щодня вам презентувати разом з Анжелікою. Ну, а окрім цього, ще й знайомити вас ближче і розкривати певні секрети, і дізнаватися певні секрети у їх авторів, так? Так, сьогодні ми дізнаємось секрети проєкту «Велика гра». З нами сьогодні у студії наша колега Ліна Зеленська, авторка проєкту. Вітаю, Ліна. Вітаю вас, вітаю. Колеги. Дякую, що запросили. Слухай, ну розкажи, от ти є автором цього проєкту «Велика гра». Звідки він народився? Ну, назва тут одразу зрозуміла, вона наштовхує на
на глобальні теми. Да? От розкажи, так, як ти створювала цей проєкт, як виникла ідея? Ну, по-перше, на кожному потужному каналі є аналітична програма, підсумкова програма, де журналісти не просто констатують події, які відбулися у рідному місті, у столиці, в Україні, а шукають і знаходять аналітичні передумови і знаходять зв'язки, ну, що з цього слідує, що відбулося, так? І ми створили саме такий проєкт, і у ньому ми аналізуємо ті події за допомогою експертів, які приходять в студію, за допомогою ключових осіб і нашого регіону, і держави, і даємо інформацію, так би мовити, з перших вуст. Ситуацію мало вміти правильно використовувати. Її треба вміти створювати, як говорив Вінстон Черчилль. І ми саме створюємо ситуації і створюємо прецеденти. І я сподіваюся, елегантно формуємо порядок денний. Mm. Ну, все-таки велика гра. Що вкладали в ці два слова, які вимальовують достатньо глибокі думки? Пам'ятаєте, діалог Рішельє і Д'Артаньяна. Королева ходит как угодно, кому угодно, тому, кто играет. Звісно, зрозуміло, що зараз на геополітичній дошці Україна не має тієї ваги, якої б хотілося поки що. Ключове тут поки що. І у нас є всі передумови, щоб ми зайняли цю гідну позицію. І це залежить від кроків, від дій влади і на місцях, і очільників держави. Що потрібно для того, щоб ми знову набули тієї суб'єктності і мали ключові позиції от саме на цій дошці. І тому це велика гра, це геополітична гра, яка не зупиняється ні на хвилину і виходить далеко за межі нашої держави. І оці причинно-наслідкові зв'язки, які ми відстежуємо щотижня, от вони і допомагають віднайти відповідь, що потрібно зробити для того, щоб ми не лише стали вагомою фігурою, а й гравцями. І ну, це наша головна задача – і диференціювати гравців і фігури. Так. Власне, так, ти сказала про шахову дошку. Хтось грає проти кого, так? Як от відбувається процес? Ми нікому не оголошуємо війну, але це не точно. І наше завдання на сьогодні – дати відповіді на ті питання, які хвилюють нашу аудиторію, які хвилюють нашого глядача. У нас є зворотній зв'язок. Ми знаємо нашу аудиторію, це мислячі, розумні люди. Ми дякуємо їм за те, що вони долучаються до ефіру, що вони дивляться нас на сайті, дивляться нас в Ютубі, формулюють свої питання. Ми як тримаємо руку на пульсі. У нас є свої кореспонденти в Києві і, як я вже говорила, з перших вуст вони дають нам ту інформацію від перших осіб. У нас є інсайдерська інформація. І тому ну, це дійсно гра. Але тут ще важливо правильно зрозуміти конотацію самої назви. Це взаємодія за певними правилами. Незвичайно добре, щоб ми грали за своїми правилами. Але тут немає зовсім моделі поведінки, так? Семантики нещирості. Тобто це гра у всіх її проявах. На політичній арені у нашій державі, в геополітиці. Це гра бізнес-компаній. Це взаємодія між людьми, адже це теж гра. І от це настільки об'ємне таке масштабне поняття. І ну, саме тому от, цей проєкт має таку назву. І в нього є перспектива, от як вже в описі, перспектива на є головний центральний об'єкт і те, що ми бачимо за ним. Так, і тут є гучні заяви представників влади, посадовців, там, прем'єра, президента. А що слідує за цим? Відбуваються якісь події, і ми вбачаємо в цьому перспективу. Але перспектива є й безпосередньо у самого проєкту. Тобто зараз це аналітична підсумкова програма, але вона може трансформуватися в аналітичне ток-шоу, до прикладу. Ну, гра за правилами. Так. Тут головне, хто їх встановлює.
Оце цікаво, да, тепер? Теми, власне, так? От ти їх особисто обираєш? І які теми підпадають під твоє око? Тему обирає наш глядач. Ми відстежуємо те, що цікаво. Те, що цікаво людині, яка живе по сусідству, яка звернулася до нас в програму, мамам, батькам, нашим глядачів. І теж тут треба віддати належне, і я і моя команда дуже вдячні керівництву каналу і бенефіціарам за той карт-бланш, який вони нам дали. Тобто ми абсолютно вільно обираємо теми, здаємо вектори, обираємо гостей, запрошуємо гостей, і нам диктує лише глядач. Що цікаво, а диктує він рейтингами, так, переглядами, які ми бачимо. І теми ці абсолютно різні, починаючи від кампанії вакцинації, підводні камені, плюси, мінуси, міфи, правда, підвищення тарифів на електроенергію, на газ, від кого, від чого це залежить і чи можемо ми на це впливати, преференції для підприємців під час карантину, під час пандемії, як вижити бізнесу в Україні. І ми не просто підіймаємо ці проблеми, ми шукаємо, знаходимо відповіді, ми ходимо у владні кабінети і дякуємо, що нам відчиняють і з нами спілкуються, і приносимо, ну так би мовити, інформацію от з перших вуст. І, звичайно, в студії є дискусії, і ми не граємо лише на білих клавішах, у нас гострі питання, не комплементарні інтерв'ю, ми ставимо незручні питання і отримуємо на них відповіді. І якщо у глядачів є питання, проблеми, які хвилюють їх, їхню родину, вони можуть до нас звернутися, ми абсолютно відкриті до них, і телеканал D1 – це, ну, я впевнена, саме той канал, який швидко реагує і, ну, допомагає, от просто три крапки допомагає. До речі, як гості ставляться до незручних питань, до гострих питань? Як реагують? Ну, в ефірі це одне. Так, експерти, в принципі, певно, готові до цих питань. А, наприклад, посадові особи, до яких ми приїздимо там в Києві, до прикладу, чи в Дніпрі, звичайно, вони можуть ухилятися. Це їхня робота, так? Ну, політика на цьому, власне, базується, дати відповідь таку, як задумала людина, і ухилитися від гострих питань. Але все одно ми наполегливі, ми повертаємося і отримуємо ті відповіді, ну, які хочемо отримати. Тобто, і ще, що важливо, ми розкриваємо тему з різних боків, тобто різні погляди, це не однобічне висвітлення, це думки і громадян, і посадовців, і експертів, і представників бізнесу. Ти гарно підмітила про співпрацю з нашими можновладцями, так, з чиновниками. Болюче інколи бувають питання для журналіста. Завжди йдуть на контакт? От ти сказала, що відкривають двері та приймають. Чи це дійсно так? Ви все не завжди люблять робити, да? Ну, ви знаєте, нам, певно, щастило. Проєкт молодий. І дай Боже, щоб і надалі ми мали цей діалог, бо вони теж зацікавлені, щоб люди почули їхню думку. Звісно, від якихось незручних питань вони можуть ухилятися, але наша робота якраз і полягає в тому, щоб все ж таки отримати відповідь і достукатися. От, ну, так, відкривають, тобто, і запрошуємо до студії, приходять до студії, і ми їдемо. Тобто, ну, це так, така робота і такий діалог уже є. Скажи, будь ласка, коли, за яким розкладом виходить проєкт на телеканалі D1, для того, щоб наші глядачі ще раз згадали і знали, коли можна побачити в ефірі? Щочетверга ми працюємо в прямому ефірі після випуску новин на D1 о 19:20 і до 8:30, година 10 прямого ефіру, потім повтори п'ятниця, субота, неділя, і у будь-який зручний час можна нас подивитися на сайті. І ще, що цікаво, таке поняття як інфотеймент, воно близьке нам, і окрім гострих тем, ми також маємо просвітницьку місію, виконуємо просвітницьку функцію, тобто у нас є сюжети і про освіту, і про якісь надбання у сфері культури, і ми обов'язково це показуємо, і вносимо такі моменти інфотейменту, є такі певні родзинки, ви про них дізнаєтеся,
у прямому ефірі, якщо побачите. Тобто це можна порівняти із дзвіночком у другому концерті для фортепіано оркестру Рахманінова. Тобто є певні сюрпризи, є неочікуваності. Тобто аналітична програма, вона передбачає багатошаровість. І це така, певно, родзинка на торті. Тобто щось цікаве, щось креативне і легеньке. Так, різнопланове. Це так, різнопланове і зовсім різні жанри. Тобто є у нас інформаційні жанри, сюжети, новинні, а є великі аналітичні матеріали. До прикладу, наша знімальна група у Києві їздила в зону відчуження і привезла чудовий матеріал. Тобто це вони спілкувалися і з ліквідаторами, і з людьми, свідками, і з тими, хто народився там наступного дня після трагедії. І те, про що я кажу, причинно-наслідкові зв'язки і заглядаючи у майбутнє, тобто як далі буде складатися от доля цього об'єкту, цієї території. І це стосовно от кожної теми, тобто ми не просто констатуємо, ми проєктуємо на 3, 5, там, 10 років вперед, тобто який сьогодні закладається фундамент і що з цього слідує. Ну і головна мета, про що я говорила, про що ми починали розмову, так, вивести нашу країну, наше місто на зовсім новий рівень, щоб у цій грі ми були, як мінімум, значною вагомою фігурою. Дякуємо тобі за цікаву розмову. Велика гра щочетверга у прямому ефірі. Дивіться і ви дізнаєтеся, що відбувається і хто за якими правилами грає. Ліна Зеленська була сьогодні поруч із нами, авторка проєкту «Велика гра». Ліна, дякуємо тобі. Дякую. Творче натхнення. Дякую. Тобі, твоїй команді. Розкажіть все, як є. Спасибі. Друзі, ну що, ми зараз з Анжелікою продовжуємо, і що хотіли вам іще сказати? Познайомити вас іще з одним цікавим проєктом, який виходить на телеканалі Д1. Це проєкт про мову. Так, кандидатка філологічних наук Ксенія Тараненко готує цікавинки про українську мову, тож давайте подивимось разом. Вітаю! Зараз поговоримо про мову та з'ясуємо, хто такий заступник, а хто замісник. Ці два іменники часто плутають, що призводить до помилкового їх вживання. А деякі мовці взагалі вважають, що слова «замісник» в українській мові немає. Та воно є. Отже, будемо з'ясовувати. Коли з якоїсь причини ви не можете виконувати свої обов'язки – відпустка чи лікарняний – то потрібна людина, яка намагатиметься вас замінити, тобто замісник. Отже, він, як Бетмен, з'являється тоді, коли вас немає. Заступник же володіє ще більшою суперсилою, оскільки він виконує певні обов'язки у разі вашої присутності й тоді, коли вас немає. Заступник – це офіційна назва особи, яка постійно відає певними частинами роботи, одночасно працюючи з керівником, а також заступає його у разі відсутності. Звичайно, на думку деяких керівників, незамінних працівників немає. Чудово, що у керівників зазвичай є заступники. Однак і кожному з нас іноді потрібен замісник. Говоріть українською правильно, її ніщо не може замінити. Слухайте, ну насправді, от, мабуть, в кожній сфері діяльності наші є, звичайно, що люди, якими ми пишаємося, які прославилися на увесь світ. От у будь-якій сфері, я от готовий зараз побитися об заклад, що точно от в кожній сфері є люди, які знають у всьому світі. От 100%. Ну, ми не можемо... Журналістика, спорт, кіно, вокал, все. І усюди є інженерія. Український слід. Да. Так? Ти про це хочеш сказати, що усюди українці десь засвітилися. Ну, я точно знаю, що ми можемо дізнатися, де ж саме українці засвітилися у Голлівуді. Да. Так? Та хто? Хто ж з українців там був і залишив свій слід? Ян Марковський та його проєкт «Український слід в історії Голлівуду. Експрес. Україна. Голлівуд».
Голівуд – мека кінематографа та великий ярмарок амбіцій, зірок та слави. Один з сотень тисяч стає відомим, один з мільйонів стає зіркою. До 30-річчя незалежності України. Український слід в історії Голівуду. У проєкті «Експрес. Україна. Голівуд». Ми вже розповідали про родину з українським корінням, у якій батько – рок-зірка, а дочка – кінозірка – Лені та Зої Кравець. Є ще одна така родина у Голівуді – Стівен Тайлер та Лів Тайлер. Бабуся Стівена по материнській лінії родом з України. Дідусь – брат відомого письменника Флоріана Чаришевича, народився в Польщі. Стівен народився вже у Штатах у 1948 році. Йому було трішки більше 20, коли він заснував легендарний гурт «Аеросміт», з яким отримав, до речі, як і Лені Кравець, 4 Гремі. Декілька разів грав у кіно та серіалах. Це були гостьові ролі, ба більше самого себе. А от його донька Лів, що до 9 років вважала своїм батьком зовсім іншого чоловіка, музиканта Тодда Рандера, кар'єру зробила у кіно. Але спочатку були кліпи батька. Саме завдяки їм вона стала впізнаваємою. А потім були суперхіти, артові драми під Оскари та шалений успіх. «Украдена краса», «Армагеддон», «Колесо фортуни», «Володар перснів», «Дівчина з Джерсі», «Незнайомці», «Неймовірний Халк», «Спорожніле місто» та багато-багато інших. Ну а кліп справжнього батька Стівена Тайлера, який був зроблений на основі блокбастера «Армагеддон», де Лів плаче за батьком екранним, якого грав Брюс Уілліс, це назавжди. Голівуд – мека кінематографа та великий ярмарок амбіцій, зірок та слави. Один з сотень тисяч стає відомим, один з мільйонів стає зіркою. До 30-річчя незалежності України. Український слід в історії Голівуду. У проєкті «Експрес. Україна. Голівуд». Багато потужних проєктів насправді є в ефірі телеканалу D1, і один серед них розрахований на підростаюче покоління, на майбутніх зірок шоу-бізнесу, майбутніх зірок космічної галузі, майбутніх зірок, може, ще якоїсь цікавої галузі, про яку ми зараз з вами і не підозрюємо, але у нас є можливість познайомитися з ними вже зараз в ефірах телеканалу D1 і почати просто з простого. Так, проєкт «Під парасолькою», діти. Пробують себе так у ролі телеведучих та метеорологів. Приводьте своїх дітей до нас, і, можливо, вони у майбутньому... Це буде, знаєш, як їх перший крок, так? Да. І вони залишать свій слід український десь у якихось галузях у світі. І найголовніше, що тут вони навчаться просто долати своє хвилювання, можливо, не повністю, можливо, не з першого разу, але вони хоча б вже розуміють, як перебороти себе і показати у всій красі. Тож так, дитяча погода під парасолькою. Дивимось. Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Ангеліна. Мені 11 років і я навчаюся у 5 класі. Я захоплююсь кондитерством, мрію стати дизайнером. А саме зараз я вам розповім про погоду в містах нашої області на 3 червня. Наші пращури помітили, якщо в цей день погода буде непогожою, то й осінь буде такою. А яка погода буде сьогодні, зараз вам і дізнаємось. Жовті води. Протягом усього дня у жовтих водах буде триматися хмарна погода. Температура повітря прогріється в день до плюс 16, а вночі буде до плюс 14 градусів тепла. Покров. Весь день у Покрові буде хмарним. Температура до плюс 16 в день та плюс 14 вночі. Новомосковськ. Протягом усього дня в Новомосковську буде хмарно. Повітря прогріється до плюс 15 градусів в день і до плюс 14 вночі. Нікополь. Хмарно. У Нікополі буде весь день. Температура в день до плюс 16 та плюс 15 вночі. Дніпро. У Дніпрі небо буде вкрите хмарами весь день. Температура в день підніметься до плюс 15, а вночі до плюс 13 градусів. На цьому це вся погода на 3 червня. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти.
Хочеш спробувати себе в ролі ведучої? Переходь на наші сторінки в соцмережах або на сайт та залишай свою заявку. А з вами сьогодні була Ангеліна Лахвердян. Сонячного вам настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте! Чекаємо ваших талановитих дітей у нашому ефірі на телеканалі Д1. Ну, а сьогодні 3 червня. У нас з вами сьогодні чудовий день, може не дуже сонячний, але він чудовий. Так, і що ж, я так розумію, що на сьогодні ми з тобою вже обговорили та осудили все, що турбує наразі так українців та дніпрян. Годинник несеться вперед, і вже зовсім скоро ми повернемось до вас з новими темами. Нам є що з вами ще обговорити у цій студії. Як завжди, для вас працювали Павло Живєтєв і Анжеліка Новицька. Побачимось на телеканалі Д1. Залишайтеся з нами.